Я знаходжуся на центральному стадіоні Тернополя. Щойно тут розпочалася гра між командами Тернопіль-ПЕД-університет та Кременець-академія. Тернопільські футболісти змагаються у формі жовтого кольору, Кременець – у синій. У першому таймі рахунок відкрив гравець тернопільської команди Роман Голодрига. Він забив гол команді Кременець-академія на 23-й хвилині. У другому таймі у ворота кременецької команди влучив гравець тернопільської команди Іван Когут. Він забив гол на 52-й хвилині. Вважаю, що команда на сьогодні дуже здорово зіграла, настроїлася, тому що це тернопільське дербі, ми готувалися до нього. Ну, вважаю, що все закономірно, і по ігрі, і по моментах ми переважали суперника, тому результат закономірний. Сьогодні була ключова ігра в нас, тому що хто виграв, практично з зони займеться перше місце, і команда попадає в фінальну частину чемпіонату студентської ліги на другий рік. Ну, бачите, нам сьогодні повезло, у нас ще гра залишилася, матч відповіді у Кременці на другий рік, і Івано-Франківському. Ну, я думаю, одно, що це була ключова гра, яку ми виграли, і я думаю, нам вже на наступні ігри буде легше. Гру команди Кременець академія проаналізував її тренер Анатолій Антонюк. Програли через те, що нема такого опиту, як в тій команді Тернопільського педагогічного. Я думаю, що проіграли справедливо. Молоді хлопці, нема того натхнення, опиту, а в дальнішому, як ми будемо працювати, і результат буде. Анжела Шова, Василь Веселовський. Новини на Суспільному. Тернопіль.